20 червня цього року рятувальники Обухівського РУГУ ДСНС України в Київській області провели огляд одного з лісових господарств, які знаходяться на території Богуславської міської територіальної громади. Під час огляду зверталася увага на наявність первинних засобів пожежогасіння, готовність техніки до дій за призначенням, укомплектованість автомобілів, резерв паливно-мастильних матеріалів, протипожежне обурювання лісових смуг та засобів пожежогасіння лісів. Також рятувальники провели інструктаж з питань пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту. Зокрема, рятувальники нагадали про спалювання сухої рослинності, безпеки під час сигналу «Повітряна тривога» та що робити, коли натрапили на вибухонебезпечний предмет.